Золота ягода. У Рівному сезон черешні розпочався 2 тижні тому. Але от купити її можуть не всі. Ціна кусається. Сезон почався приблизно десь тижнів 2 тому. Ось, починалася ціна від 250 гривень за кілограм. Але були різні види, різні сорти. Тому чим більше починається возитися черешні до нас на ринок, тим вона падає в ціні. Зараз на ринку, окрім імпортної, можна побачити українську ягоду. Але й на неї ціна чималенька. Черешні вирізняються розміром та ціною. Зараз ціна за кілограм коливається від 100 до 300 гривень. Продавці кажуть, надалі вартість буде знижуватись. 2 місяці назад за кордоном була черешня, а зараз Закарпаття, Одеса черешні. Ще не дешеві на даний момент. Подешевшали, але хотілося ще б, щоб подешевшали. Черешні нас по 160, по 140. Привезли з Закарпаття. Дуже смачна. За словами продавців, така висока вартість пов'язана передусім з війною, адже частина регіонів припинила постачання черешні. Якщо раніше ягоду привозили із Мелітополя та Херсона, то зараз через повномасштабне вторгнення такої змоги немає. Окрім того, зросла ціна і на пальне, яке відіграє важливу роль у логістиці. Ще завоз був черешень, люди привозили масово. Зараз, поки бачите, війна в країні, то подорожчали, ціни дорожні стали, мало везуть. Нема завозу. Колись було 80 гривень продавали, і була набагато солодша. Зараз набагато гірше. Смачна. Власне, через високу вартість привозної черешні її не поспішають купувати. Покупці кажуть, будуть чекати домашню ягоду, адже ціни на ринку захмарні. Ціна не дуже підходить, але треба спробувати вітаміни їсти. Ну, це десь 170 гривень. Ну, пенсія, не так уже легко, ще й треба і родичам трошечки пригостити. Ну, ціна така ще кусається. Це ще так я собі дозволив, ну, дуже. Не сильно. Дороговато для пенсіонера. Я сподіваюся, що скоро вже своя буде, то тоді наймуся. У нас на ринку, наприклад, на ювілейному 250. Так. Ну, тут бачу трошки дешевше, але все одно це дуже дорого для нас. Дуже дорога черешня. Чекай подешевше. Буде дешевше, будемо брати. Вітаміни треба. Тож, якщо вам кортить скуштувати цьогорічної черешні, будьте готові викласти чималі кошти або чекайте, доки на ринку з'явиться місцева ягода. Марія Степанчук, Вікторія Петренко, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.